Привіт, друзі! Сьогодні чергове відео про набір продуктів, які ми отримуємо безкоштовно в Resto de Cure. Це організація у Франції, яка на благодійній основі роздає ці набори продуктів для малозабезпечених людей, які знаходяться в скрутному становищі. І цей набір, який ви бачите зараз на столі, для 7 людей, для членів родини 7 людей. Для тих, в кого сім'я менша, або для однієї особи, приблизно пропорційно можна розділити і уявити, скільки це продуктів. Я ці відео знімаю для тих, кому цікаво, для тих, хто хоче, можливо, приїхати у Францію і хоче зрозуміти, на що розраховувати щотижня. Можна тут, поки ви не станете на ноги, поки у вас там не будуть доходи, які вам вже не дозволятимуть відвідувати це місце. Так, на жаль, або на щастя, не знаю, тут можна філософствувати, але не всі мають доступ до цієї допомоги, а саме справді ті, кому дуже-дуже потрібно. Якщо ваш дохід перевищує там прожитковий мінімум у Франції, то вже ви сюди не приходите. Як вони це дізнаються? Вони раз на пів... Насправді не на півроку, тому що в листопаді була зимова сесія, де вони проводили переатестацію, треба було... Місяць вони не працюють. Листопад майже вони не працювали, потім треба було прийти з документами, підтвердити ще раз, що ви маєте таку потребу, і потім бути атестованими, знову отримувати продукти. І зараз чоловік був знову в Resto de Cure сьогодні, бо я працювала, він їздив за продуктами і там надіслав мені оголошення, що сесія зимова закінчується 7 числа березня, буде остання видача, і потім до кінця березня вони не працюють, і десь 28 чи 29 березня треба прийти і відкриються знову, але до того треба прийти на атестацію. Отже, подивимось, що буде далі. Сьогодні ось таке відео. Переходжу вже безпосередньо до продуктів. Зразу те, що заморожене нам дали. Це кілограм стейків зі свинини на кістці. Кілограм тут є. Ось саме на нашу родину, підозрюю, що їх там 7 штук. І ось такі заморожені сосиски м'ясні з приправами. Ну, ми вже таке отримували, доволі непогано. Смакує це ось повноцінні дві вечері, ну, по м'ясному забезпеченні. 2 брусочки сиру. Я в попередніх відео, коли ми їх отримували, казала, що сир дивний еметаль, до речі, що він не плавиться, але дивно. Я спробувала запікати з картоплею, він таке нормально розплавився, все з ним було добре. Отже, не знаю, що то було за попередній досвід якийсь. Отже, зараз я свої претензії знімаю. Сир чудовий, смакує, плавиться, все з ним гаразд. Аж 2 брусочки по 250 грамів, тобто пів кіло сиру ми отримали. Нагадую, що це на тиждень. Ось такі сосиски, тут їх 700 грамів, написано чиста свинина. Ну, думаю, на смак непогано, ну і ви всі знаєте, діти люблять сосиски. Не буває дітей, мабуть, їх не люблять. Як завжди, яйця, 12 штук на нашу родину. Я знаю, що одиначки дають 3 яйця на тиждень. Ну, багато чи мало самі оцінюйте, скажімо так. Ось такі спагеті пів кіло. Далі ще ось баріла 1 кілограм таких макаронів. Це доволі коштовні макарони, наскільки я пам'ятаю. Навіть не уявляю, скільки вони коштують в супермаркеті. Ми ось отримали кілограм макаронів. Ще ось такі теж кілограм. Ну, такі, скажімо, такого ж виду, але іншої марки. Тобто 2,5 кілограми макаронів. Це ми на тиждень отримали. Це я не зрозуміла, що це таке, наче як
два шматочки хліба, чи хліб, чи бісквіт, важко сказати. Так, написано, що з цукром. Окей, теж 7 таких хлібців. Це доволі зручно, особливо десь на прогулянці, коли треба з собою взяти перекус. Тому класно, що вони в нас є. Далі, як завжди, стандартні сардини, стандартний набір продуктовий, обов'язковий. Цього разу 3 баночки. Це в нас пюрешка яблучна, рівно 7 коробочок. Хліб тостовий. Як зазвичай там кінцеві строки, а тут ще й прострочено. Сьогодні 28 лютого, тут строк 23 лютого. Ну, я бачу, що він, можливо, не першої свіжості, але непогано. І в тостері буде нормально. В тостері. Далі такі ось салати з або з морепродуктами, ну, тобто або з рибою вони зазвичай, або з куркою. Тут два різновиди, здається. Два однакові. Так, і це теж не зрозуміло. Так, з тунцем. Це салати з рибою. 3 баночки. Далі, тут 2 багети, ви бачите, один з них постраждали, і ось так його нам дали. Ну, принаймні, не видно, щоб хтось його пробував їсти. Я жартую, звичайно, ніхто його не їв, все з ним гаразд. Це просто він розламався. І на вигляд він такий, як продають з пекарні. Навіть не знаю, з якої саме, можливо, з якоїсь місцевої. Так, повернусь ще сюди. Ось шоколад. 200 грамів чорного шоколаду, точніше десерту. Тобто це ось прям не шоколад, а називають десертом. Трошечки прострочений. Так, ось це дуже величезна така упаковка ананасів шматочками в соці. Сік ананасовий там теж. І ось, будь ласка, важить це 2300, а саме ананасів тут 1,5 кілограми. Ну, це просто неймовірно класний десерт. Не уявляю навіть, скільки це може коштувати в супермаркеті, але ми ось отримали такі ось фрукти. Далі 3 баночки тунця. Теж стандартне рибний продукт, набор, який нам дають. Ось тут банка, в якої відірвалася етикетка, але зрозуміло, що це квасоля зелена, консервована. Цього разу нам дали тільки 3 літри молока. Колись це було по 7 літрів, але, ну, мабуть, не так його вже багато. Намагаються його розпределити більш-менш пропорційно. Дата, строк придатності аж серпень місяць, з цим все окей. Йогурти Данон, теж стандартні. Ось тут зі смаком, з ягідно-фруктовим, з ванільним смаком, а ці без цукру і без наповнювача. Ось таких 8 йогуртів. Ще 2 банки квасолі зеленої, великі банки. Тут ось 800 грамів сама банка. І равіолі в соусі болоньєзе з яловичини. У нас теж час від часу вони... Ми їх їмо, все з нами, ну, непогано. Непогані запаси в нас поповнюються. Далі, ось така консервована морква. Не уявляю, куди її застосувати, але думаю, що, наприклад, до якогось салату може смакувати. І капуста, квашена капуста з сосисками, з м'ясом. Це якась страва, ми її, на жаль, не оцінили. Точніше, оцінюємо невисоко, не смакує. Ось ще один якийсь йогурт. Не зрозуміло, що це за йогурт. Мабуть, з якимось наповнювачем. Я не розібралась. Так, і все, переходимо до овочів, фруктів. Ось стільки яблук. Одне яблуко тут трохи постраждало, а інші непогано і виглядають. І
Думаю, це просто нам на одну хвилину дітям перекусити по яблучку. Три лайми. Салат, який такий втомлений трошки, але якщо не рахувати ось ці крайні листочки і інше, можна цілком використати в салат і буде смачно. Ось цей салат мене дуже засмучує, тому що видно, що йому вже поганенько. Треба сьогодні його розпакувати, подивитись, чи є там хоч кілька листочків, які можна з'їсти. Не всі вони вражені цим. Оцією проблемкою, скажімо так, думаю, може щось і вийде з цього. Отже, у нас буде сьогодні на вечерю салат, скоріше за всього. Потім по дві ось такі упаковки, можна сказати, з брокколі. Брокколі потемнівше, але я придивилась, це не пліснява, це не те, щоб воно там пропало, чи почало пропадати, скоріше за всього, зацвіло. Ну, тобто квітки вже утворилися з цього боку, ось все окей, а ось тут вже квітки з'явилися. І думаю, що можна з'їсти. Якщо не їстимо прямо сьогодні, то треба це все розпакувати і нарізати на такі суцвіття і заморозити. І потім вже мороженими зварити, коли настане їх час. Далі, ось така редька, величезна редька просто. Мабуть, кілограм важить, не знаю, теж можна почистити, порізати і на додаток до вечері. Одна морква, але ось така, сама, мабуть, грамів 300-400 важить, величенька. Цибулі трохи, але теж майже кілограм, за рахунок того, що ось такі величезні цибулини. І картоплі. Картоплі, за моєю оцінкою, десь кілограма 3. Як я вже казала, картопля тут доволі дорого коштує, ну, якщо порівнювати з українськими цінами, принаймні, як я пам'ятаю, то тут картопля може коштувати 1,5 євро зараз. І це, між іншим, 60 гривень. 60 гривень кілограм картоплі. Навіть це трохи дорожче, ніж можна знайти яблука. Тож це доволі вартісний продукт, коштовний. Ось, і 3 кілограми картоплі – це дуже круто. Отак, знову оцінюю це, ну, мінімум 100 євро. Мені чогось здається, що більше цього разу. Хоча за об'ємом не так вже й багато, наче виглядає. Але непогані продукти, непоганий набір. Як ви бачите, за бажанням можна харчуватись цим тиждень, можливо, щось докупити, наприклад, борошно, і для того, щоб, наприклад, зробити вареники або, ну, з картоплею, наприклад, або ще щось, яйця є. Отже, непогано, як завжди, дякую французам і Resto de Cure за такий набір продуктів. Думаю, що це буде для нас закінчуватись, тому що у нас, скоріше за всього, будуть певні новини, гарні новини, але про них зараз не буду говорити, бо це ще не те, що відбулося, є сподівання. А погана буде новина в тому, що ми не більше не користуватимемося таким дарунком, скажімо так, такими привілеями, як відвідування цього місця, де ми отримуємо продукти. Добре, сьогодні затягнула, доволі повільно розмовляла. Ставте на швидкість 2. Зазвичай, да, класно про це казати наприкінці відео. Але все ж таки. Дякую, що переглянули це відео. До нових зустрічей. Бувайте!